«15 година. Час новин на АТР». Ви дивитеся «Заман». 5 лютого, 1439-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму розглядає апеляції на штрафи за одиночні пікети. Загалом це 10 справ. Наразі відомо, що відхилили апеляцію Сінавера Мустафаєва. Суд прошел как и при первой инстанции. То есть мы подали ряд ходатайств. В основе большинство из них было отклонено. Из чего мы считаем, что этот суд незаконен, и наши права не были соблюдены, и намеренно обжаловать данное решение. Як відомо, торік, 14 жовтня, понад сотні кримських татар вийшли на одиночні пікети з гаслами «Кримські татари не терористи». Окупаційна влада кваліфікувала цю акцію як несанкціоноване масове зібрання та оштрафувала понад 80 учасників. Анвер Крош на волі. Напередодні завершився його 10-денний термін відбування адміністративного арешту, і він вийшов з СІЗО Сімферополя. Анвера Кроша окупаційні силовики затримали 25 січня за звинуваченням у поширенні екстремістської символіки у соцмережах. Братя, такбір! Аллаху Акбар! Такбір! Аллаху Акбар! Такбір! Аллаху Акбар! Понад півсотні кримських татар зустрічають Енвера Кроша біля СІЗО в Сімферополі. Він дякує за підтримку. Мы понимаем, что решение судов будет не в нашу пользу, но ни в коем случае это не должно опускать руки. Не должно опускать руки, и мы не должны думать о том, что вот мы тратим время или имущество. Мы должны защищать себя и тех мусульман, которые сегодня находятся в угнетении, под притеснением. Самой целью для нас является сохранение нашего народа в единстве, основой которой является ислам. Друзі Енвера Кроша його незаконний арешт вважають залякуванням кримських татар. Навесить ярлык на крымских татар как террористы и так далее, да. Ну это все ложь, это все прекрасно знают и видят. Разом із співвітчизниками Енвер Крош їде додому в Джанкой. Там вже готується до його повернення дружина, діти та батьки. Поехали. 10 дней были для нас долгими. Как? Папа. Что вы им сказали, что папа в командировке или как? Или сказали? Нет, сказали как есть, что забрали. Ну, первые, когда они услышали, первый раз плакали, а потом, утешили, что вернется. Енвер каже, в СІЗО у камері сидів сам, читав Коран. Нині на волі продовжують брати активну участь в житті кримсько-татарського народу. Я стараюсь участвовать в жизни своего народа и в проблемах так или иначе. В принципе, я привык наблюдать картину в Крыму. Их метод не меняется, их задача, чтобы активная прослойка замолчала, остальные, естественно, замолчат. В моем случае это не исключение. Далі молитва за повернення Енвера додому і дуа в мечеті. Люди хвилювалися, що на дуа в мечеті увірвуться окупаційні силовики, але все відбулося спокійно. Олег Трохимович, Ельвіна Саїдбулаєва, Заман, АТР. Захист фігурантів так званої справи Воджія Кашка, Бакіра Дегерменджі, Азана Чапуха, Кязіма Аметова та Руслана Дробача у Криму координуватиме російський адвокат Ніколай Полозов. Для цього найближчим часом він поїде на окупований півострів. Про це в ефірі телеканалу АТР у програмі «Майбутнє Криму» повідомив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Крім того, він закликав кримських татар проігнорувати вибори президента Росії, аби не допомагати Путіну легалізувати анексію Криму. Наш народ не повинен нічого забути. Нехай ті люди, які візьмуть бюлетені, згадають Ервіна Ібрагімова, Решата Аметова, сотні обшуків. Якщо, незважаючи на це, вони готові взяти бюлетені, нехай поставлять собі питання, що я за людина? Я людина? У мене немає національної гідності і гордості? До депутатів, які відвідують анексований Крим, мають бути застосовані санкції, вважають в українському парламенті. Подібні випадки свідчать про залучення партнерів з Росії.
Як відомо, до окупованого півострова прибули 3 депутатів від правонаціоналістичної партії «Альтернатива для Німеччини». Посол України в Німеччині Андрій Мельник також нагадав про наслідки. Безвідповідальний вояж кількох німецьких політиків із партії «Альтернатива для Німеччини» місцевого масштабу до незаконно окупованого українського Криму може мати для цих горе-депутатів дуже і дуже плачевні правові наслідки. Шкода, що наші попередження досі не сприймаються серйозно. А якщо дійсно діють санкції, вони повинні діяти і стосовно тих посадових осіб, які порушують ці санкції. Ці санкції ввела не Україна, ці санкції вводив Європейський Союз. Ці особи є громадянами Німеччини, яка є членом Європейського Союзу. Тому є всі підстави, як це зробити і врегулювати. Візит німецьких праворадикальних політиків до Криму вже розкритикували в уряді Німеччини. Відповідну заяву на своєму твіттері розмістив офіційний представник уряду Німеччини Штефан Зайберт. Це вже не перший демарш закордонних політиків, які демонструють прихильність до Кремля. Торік у жовтні на окупований півострів їздили італійські депутати та бізнесмени. Ще раніше кілька європарламентарів. Всі вони представляють праві популістичні партії і агітують за дружбу із Росією. Російського композитора і учасника гурту «А-Студіо» не пропустили в Україну через гастролі у Криму. Артиста затримали на пункті пропуску Київ у столичному міжнародному аеропорту. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Інцидент трапився напередодні ввечері під час оформлення пасажирів рейсу Фарнборо-Київ. З'ясувалося, що учасник «А-Студіо» виступав в окупованому Криму у листопаді 2016-го. Прізвище артиста поки що не розголошують. Ймовірно, це один із 3 учасників гурту – Байгалі Сербікаєв, Володимир Міклош чи Кетті Топурія. Дійсно, під час оформлення пасажирів одного із рейсів, який прилетів до аеропорту Київ, був виявлений громадянин Російської Федерації, відносно якого була інформація, що він свого часу відвідував окупований півострів. Він цього не заперечував. Відповідно, на підставі діючого законодавства було прийнято рішення про непропуск його до України і заборону в'їзду терміном на 3 роки. Після цього він виявив бажання і полетів до Алмати. Торік прикордонна служба заборонила в'їзд в Україну 817 іноземним діячам культури, підозрюючи їх у незаконному перетині кордону з тимчасово окупованими територіями та Автономною Республікою Крим. База «Миротворець» поповнилася ще 2 російськими акторами. До списку персон нон-грата, за версією активістів, потрапив Віктор Бучков, відомий, зокрема, стрічкою «Особенності національної охоти», та Ігор Ліфанов. На офіційній сторінці «Миротворця» у Фейсбук Бучкова і Ліфанова звинувачують у незаконному перетині українського кордону. Актори таким чином намагалися потрапити до окупованого Криму. Йдеться у повідомленні у соцмережі. За відвідини окупованого півострову до чорного списку миротворця потрапили також телеведуча Лариса Гузєєва і режисер Федір Бондарчук. Російські атлети не отримують запрошення Міжнародного олімпійського комітету на участь в Олімпіаді. Таке рішення МОК ухвалив одноголосно. Стосується вона 13 російських спортсменів, апеляції яких щодо пожиттєвої дискваліфікації через допінг задовольнив спортивний арбітраж. Після цього атлети подали заявки на участь у зимовій Олімпіаді у Південній Кореї. Утім, МОК їм відповів. У змаганнях під олімпійським прапором візьмуть участь 169 спортсменів із Росії. Відсутність санкцій з боку Вищого спортивного суду не означає, що ви маєте право отримати запрошення від Міжнародного олімпійського комітету, адже такі запрошення є привілеєм чистих російських спортсменів. Очільник спортивного арбітражного суду у Лозанні Джон Коутс заявив, що уважно вивчить претензії голови МОК, а також пообіцяв оприлюднити мотивувальну частину рішення суду. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заван» кримсько-татарською менш ніж за годину. Далі на АТР Аліна Блохіна з програмою «Бугунь». Залишайтеся з нами.